Серед нас живуть діти, що володіють однією особливістю. Вони одночасно схожі і не схожі на звичайних дітей. Це діти з особливостями у розвитку. Які вони? І в чому їх особливість? Та головне питання, як зрозуміти, що ваша дитина особлива та як її виховати? У нас в студії дитячий та сімейний психолог, виконавчий директор громадської організації «Коадаптація» Євгенія Полтенко. Мене звати Андрій Плохотнюк. Це «Відкрита студія». Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Пані Євгенію, все ж таки, давайте насамперед, діти з особливостями, які вони? На самом деле, я очень давно работаю с такими детьми, и для меня это дети практически такие же, как дети с нормой. У одних глаза зеленого цвета, у других там волосы карие, а у кого-то есть особенности в развитии, психические или задержка, например, речевого развития. То есть в связи со своей работой я очень часто сталкиваюсь с этими детьми, воспринимаю их абсолютно нормальными детьми. Вам вдається знайти спільну мову? Ви адекватно спілкуєтеся, вони реагують? Тобто, в принципі, діалог, ну, даруйте, можливо, я ніколи не хочу ображати, але да, ми з'ясуємо, чому з особливостями першими, не образити, безумовно. Але в чому головна специфіка при взаєминах з такими дітьми? Ну, особливості бувають різні. І, звісно, найважливіше – це знайти контакт з дитином. На це уділяється некоторе час. Коли контакт встановлений, вже можна якось впливати на його розвиття. Ваша громадська організація «Адаптація». Коадаптація. Адаптація. Так. Ну, давайте розпочнемо. А чим саме ви займаєтесь? Тому що діалог з дітьми – це круто, це добре, це правильно. Але ваша робота в назві, в адаптації для їх повсякденного життя? Так, да. Мы уже много лет занимаемся детьми с особенностями в развитии. И вот совсем недавно возникла такая вот потребность. Мы поняли, что то, чем мы занимаемся, просто на государственном уровне нужно развивать, потому что это нужно. Потому что детей много, и этой проблемой практически ну, никто не занимается именно на государственном уровне. Все пытаются как-то частным образом, стараются найти родителей, не знают, куда обратиться. Вот. И ну, около 7 лет мы этим занимаемся. И теперь возникла история с... общественная организация «Коадаптацию», которую мы совсем недавно создали, и мы хотим адаптировать деток с особенностями в развитии во всех сферах жизни. Такое название. Два запитання. Перше, що таке КО? Я намагався зрозуміти, поки що не дотелепав. І друге, як взагалі все почалося? І чому саме діти з особливостями стали предметом вашої праці? КО, як коворінг. Знаете, пространство. То есть мы хотим адаптировать их во всех сферах жизни, в пространстве, чтобы эти дети чувствовали себя в жизни уверенно, чтобы они могли быть вести. А мы себе ломали голову, чтобы разумели. Так, далее. Все оказалось очень просто. Так, почему идея с особыми детьми? У меня есть специальное образование, медицинское, после уже психологическое. И по окончанию университета я выбрала такое вот детская психология, первое образование, и занялась детками с особенностями в развитии. Сначала был опыт со своим ребенком, были при рождении особенности в развитии, которые мы благополучно исправили. И дальше были другие дети, которых мы набежали. Вы с властного досвіду можете поделиться, как вы это все подолали. Да. Ну, если это не є таємниця, я так розумію. У нас были стремительные роды, после этого был очень тяжелый год, очень ну, сложный гипертонус у ребенка был, то есть неврологические особенности. И знаю, ну, в сфере своего образования я знала, как заниматься, что делать, и мы начали это делать практически с рождения. Сейчас ребенок ходит в третий класс, в норму школы, никто никогда не знает и не догадается, что у него были какие-то особенности в развитии. Прекрасно. Тобто, з власного досвіду, мабуть, бачите, от, цікаво було зрозуміти, а де ото зерно, яке от, власна дитина, і ви зрозуміли, що в цьому, власне, ви знаходите... Ще була у мене історія, я в 11 років переболела, мені поставили енцефаліт. Прям диагноз такой написали, и маме отправили, сказали, вот вам овощ, учите ходить, говорить, общаться. Вот. Но, видите, мозг был сохранен, поэтому все восстановилось, несколько красных дипломов, и диагноз не всегда есть диагноз. Все одно, все с власного досвіду, якісь обставини, с якими стикаєшся, и вам удалось это все подолати, это здорово и прекрасно. Але все ж таки, громадська організація ваша, вона на яких засадах? Вона благодійна?
Так, мы 7 лет, у нас есть центр, который называется «Филичталь счастье». Да, да. 7 лет мы занимаемся особенностями, то есть к нам приходят дети всевозможными особенностями развития, органическими поражениями головного мозга, генетические особенности. Мы проводим консультации, мы видим спектр работы, занимаемся с этими детьми. Большая команда коррекционных педагогов, логопедов, психологов. Пані Євгенія, дивіться, але на сьогоднішній день от просто так, ну, ми всі розуміємо, нічого не відбувається. Це досить витратна частина. Я вже не кажу про персонал тих людей, не кажу вже про обладнання. І просто, ну, люди, наскільки це благодійно. Скажімо так, де ви берете, я не хочу заповзати до вас в кишеню, але все ж таки, на чому ґрунтується ваша благодійність? Сейчас організація Філічта – це платні услуги для родителей, і тим самим ми покриваємо аренду і зарплату нашим педагогам. І розумію, що не всі родители можуть собі це дозволити. У нас і родилась ідея створення громадської організації, щоб можна було вийти, наприклад, на городський рівень, щоб можна було розуміти, показати, чим ми займаємося, показати цю проблему, що з нею потрібно працювати. Что нужно что-то решать, чтобы город каким-то образом помог нам в решении. Вот что конкретно вы робите, чтобы місто вам допомогло, вас побачило. Я сподіваюся, ви дасте відповідь на це запитання, але буквально за кілька секунд, одразу після того, як ми повернемося до нашої студії. Пані Євгенія, отож, я зрозумів, місто вас почує. Що треба? І що в вашому розумінні місто почуло? Місто? Чи мер? Чи адміністрація? Хто саме? Та хай хоч мер, хоч адміністрація, хоч місто, хоч країна наша почує, що таких дітей дуже багато. Що найперше треба робити? Ви маєте в виду родителям? Ні, що треба зробити, чого бракує вам, чого бракує батькам, а потім ми вже поговоримо про цих діточок з особливостями більш конкретно. Отже, будь ласка, що вам потрібно від міста, умовно кажучи? Саме важливе – це інформативність. Коли дитина рождається і родитель не знає норми або патології, він приходить до педіатру, до неврологу. Часто у нас говорять, з вашим дитином все в порядку, ростіть. Він у нас не говорить, да ні, все в порядку, він заговорить в 4 роки. Це дуже велика проблема. Якби у нас було раннє вмішательство, пропаганда того, что обследуйте ребенка, узнайте нормы, посмотрите, как это должно быть. Возможно, узкие специалисты могли бы посмотреть. Была бы ранняя диагностика, и можно было бы раньше помогать таким детям. У нас, к сожалению, вот на уровне педиатрии не распространено это. У нас к психологу, может быть, пойдем к детскому психиатру, это вообще закрытая тема, и никто не ходит. Хотя очень часто такие консультации нужны. А что в данном выпадку место может заработать, на ваш погляд? Пропаганда, реклама должна быть, даже в детских поликлиниках, чтобы деток диагностировали, чтобы больше было этой информации. И нам, конечно, вот очень нужно было помещение, потому что вся большая проблема в аренде помещения. И все, что мы зарабатываем, практически уходит на содержание помещения, на материалы. Было бы здорово, если бы вот город предоставил помещение, в котором бы мы могли работать и распространять услуги, больше деток брать. Так, зрозуміло. Ну, принаймні, зрозуміло, що тут є і матеріальні аспекти, є і інші, в принципі, зобов'язати або змусити, або дати можливість. Тут же інформування нужно. Все ж таки, дати можливість, так, щоб розуміло, що варто зробити так. Щоб родители понимали, щоб вони обращались к спеціалістам, не боялися этого, не боялися услышать діагноз ребенка. Діти з особливостями, так? Які вони, чи можна їх, якось розділити, на якісь от особливості, тому що, мабуть, це можливо, тому що, відповідно, відбувається ж і ваше лікування. Вмішательство. Ми не лічением, займаємося психологією, більше вмішательством займаємося. Так, звісно, діти з особливостями – це общее таке названня. Є діти з фізичними особливостями в розвитті, там ДЦП. Є діти з психічними особливостями в розвитті, є діти з речовими особливостями в розвитті. Давайте розділимо. Є діти Дауна, є діти аутисти. Це генетичні, так. Це вже генетичні. Діти з синдромом Дауна – це генетичні особливості в розвитті. Діти з аутизмом, наприклад, це психологічні особливості в розвитті, психічні особливості в розвитті. Діти з дисграфією, дислексією – це логопедичні особливості в розвитті. Які головні відмінності вашої допомоги в даному, в першому, другому, третьому випадках? Наприклад, дитячий психолог може займатися розвитком психічних процесів во всіх випадках. Ребенком с генетической особенностью, ребенка с психической особенностью. То есть он развивает психические процессы, память, мышление, интеллект. То есть это нужно каждому ребенку, то ли у него ДЦП, то ли у него, например, диагноз Даун, синдром Даун. Зрозуміло. А підхід, він якось вирізняється чи ні? Чи, в принципі, є певний такий от набір курсів?
курс, так, яким будет? Отличается, конечно, и есть коррекционная педагогика, да, она занимается, например, обширным спектром, но при этом работа с детьми с аутизмом сейчас очень распространена, разные методики, они будут только в работе с детьми с аутизмом работать больше. А что за методики у них? Ну, есть разные, есть, например, сейчас очень такая популярная аботерапия, которая только входит у нас в Украину, есть томатис-терапия, очень много разных методик, которые мы привозим откуда-то. Принципово вони вирізняються одна від одної, чи, ну, які шляхи, да, щоб зрозуміти? Да, в одній методиці є інструмент. Мені ці назви ні про що не кажуть, я вам скажу чесно, ну, от умовно. Ну, да. Але я хотів би зрозуміти, можливо, це допоможе і нашим глядачам. Наприклад, якщо ми впливаємо на психічні процеси, то ми займаємося розвитком мислення, пам'яті, інтелекту. Ну, можемо використовувати абсолютно різні методики. Можемо використовувати для розвитку інтелекту, наприклад, цю методику, або цю методику. Там для розвитку соціальних навиків теж є кілька методик, які ми можемо використовувати. Коли дитина прийшов на консультацію, ми дивимося, з чим, ну, що западає, з чим він прийшов, що у нього. Ну, в принципі, всі ці методики, вони дієві. Так. І вони вже пройшли. Да. І чим раніше ми починаємо, ну, називається ранні втручання, чим раніше ми починаємо діяти, тим краще буде результат. Ну, виходить з того, що на який вік взагалі для втручання подібного існує? Чи тут немає обмежень якихось? Ну, перші признаки можна побачити, наприклад, у дітей з аутизмом навіть у рік. А, навіть так? Да, даже в які це ознаки? Ну, например, ребенок не смотрит глаза, так. Ребенок капризен, у него нет режимности, он очень привязан к одному члену семьи, или наоборот, у него нет привязанности ни к одному члену семьи. Это тоже нормально. Да, да, и лучше обратиться к детскому психологу посмотреть. К двум годам уже больше появляется каких-то симптомов, там, стереотипия, когда детки делают одни и те же повторяющие движения, или, например, там, тревожность. То есть есть разные. Или, например, он абсолютно не играет с детками. Мама... Ну, для того, чтобы розуміти, я думаю так, для того, чтобы розуміти, що це щось особливе, треба достеменно до того знати, а як, в принципі, повинно бути визначально. Да. Давайте про це ми поговоримо, але трошечки пізніше, буквально за кілька секунд після повернення до нашої студії. От як на мене, пане Євгенію, дуже важливий момент. Багато хто на це не зважає, так? От є курси підготовки батьків, мам, татусів, але що стосується от психології поведінки дитини, якою вона має бути для того, щоб ви вчасно або втрутилися, або допомогли, або звернулися. От цього, на ваш погляд, не бракує? Да, этого не хватает и очень сильно не хватает. Даже когда беременную женщину готовят к родам, в основном идет все на том, как она будет в родах себя вести, как пройдет беременность, но забывают очень часто о том, как ребенку в этот момент, как проходят роды и как он переживает. И после рождения, например, мама все прекрасно знала, она шикарно родила, она приехала домой, и что-то не так, она не понимает, что происходит, она не знает, куда обратиться. И не так, и не так, она не знает нормы. Да, действительно есть такое. А что касается этого, вы про эти нормы кажете, чи вы уже по факту втручаетесь в той момент, когда уже эти нормы порушены? Скажем? Часто к нам приходят дети, которые уже имеют какие-то симптомы, например, ой, мы с ним не справляемся, у него там проблемы с поведением, исправьте, помогите. Или, ой, мы не знаем, он не говорит, что с ним не так. Часто это бывает 2 года, 3 года, 4 года. Вот, родители упускают очень важный момент, очень важное время, когда можно еще исправлять. Что такое дислексия? Ну, это немножко логопедический диагноз, не моя тема. То есть проблемы написания, да, дисграфия или дислексия, проблемы при чтении. То есть это то, что тоже бывает при разных особенностях в развитии и уже есть как симптом. Тобто воно не є щось окремо, так, наскільки я розумію? Воно є, ну, даруйте там, продуктом уже чогось диагноз, конкретно. Да, уже із симптомом сложилось в синдромі, уже вийшло в какой-то діагноз. А за цим теж можна визначити, в принципі, якісь певні особливості чи вади дитини? Да, но при этом можна і справити. Яким чином? Ну, робота, логопедична робота, корекційна педагогіка. Угу. Коли працюють батьки вдома, дуже важливо. Тобто ми завжди говоримо, педагоги працюють і роблять 10% для сім'ї. 90% – це сім'я. А давайте про ці 90% поговоримо. І чого найбільше, на ваш погляд, бракує таким дітям? Если у ребенка есть какие-то особенности, самое важное, чтобы родители это видели и признавали, чтобы не говорили, вы знаете, у нас все в порядке, это так, у него все получится, но позже. То есть лучше признать, прийти к специалисту, узнать, что делать. Наши специалисты, я в том числе, мы часто даем очень хорошие домашние задания, понимание, как с ребенком вести себя дома, что нужно для того, чтобы дома получалось так, как получается у нас на занятии. Вот. И когда родители работают, колоссальный результат. Когда родители не работают, нам приходится сложнее, мы дольше работаем, часто
часто это не тот результат, которого мы хотим добиться. Скажіть, будь ласка, от ви займаєтесь, ну, власне, певним відновленням, корекцією, адаптацією, от хороше слово, адаптацію, так, до життя. А в мене до вас запитання, от, знаєте, з іншого боку, а наскільки адаптоване наше суспільство до таких дітей? К сожалению, очень мало адаптации, и мы знаем, сейчас хорошая программа инклюзивного образования входит в Украину. Общество не готово принимать детей с особенностями в развитии. Очень сложно таким детям пойти в норму школы, в норму сад. Им тяжело адаптироваться. У нас нет специалистов, которые бы помогали адаптироваться. Какие причины, на ваш погляд? Не развивалась эта сфера. Мне кажется, вот сейчас, в связи с тем, что больше специалистов появилось, узких специальностей больше вышло, идет гипердиагностика, больше можем диагностировать, больше понимать, что с такими детьми. Понятно, мы видим, что их больше. Я помню, ну, в каждом классе были дети, да, которые плохо учились, у него были проблемы с письмом, или он ни с кем не общался, не разговаривал. Мы не обращали на это внимания. Он такой, и все. На самом деле, этому ребенку можно было помочь, и инклюзивное образование бы, например, дало бы большой результат в этом. Знаете, я думаю, ви знаєте, що Конфуцій свого часу задовго, за 500 років до нашої ери, казав, що всі проблеми з економікою, революціями і все таке інше через брак виховання. От у мене до вас запитання. Ми кажемо про те, що суспільство не готове сприймати адекватно таких дітей. Так? Uh-huh. То, можливо, проблема в тому, що саме ще всередині, в самій сім'ї не пояснюють, як потрібно ставитися до таких діток. Да, есть такая ситуация, когда, например, ребенка с аутизмом, с плохим поведением, папа просто бьет. Потому что он считает, он говорит, ну, так и говорит на консультации, меня в детстве били, все в порядке, и я буду бить его. А ребенок, он не понимает, почему над ним производят насилие, физическое насилие, моральное насилие, когда кричат. То есть, если бы объяснить, что ваш ребенок таков, в таком возрасте у него будет такое поведение, когда он вырастет, скорее всего, его поведение поменяется, конечно же. Но в этот момент насилием вы ничего не добьетесь, было бы проще, было бы лучше понимание есть. А я, власне, кажу еще про те семьи, где подібних особливостей у дітей не виявлено, але при тому батьками не пояснюється, можливо, не дається, не пояснюють дітям, як сприймати таких дітей, як відноситися, так? Адже умови виховання, ми ж пояснимо, як відноситися до батьків треба, так? Або як там до брата, або як себе в колективі повести. Але ми не кажемо, що в цьому колективі можуть бути інші діти з особливостями. Да, да, есть такое. И вот мой ребенок, он рос в нашем центре, и он, у него много друзей с особенностями в развитии. И он сейчас не обращает внимания, всегда помогает, знает особенности, например, и воспринимает это нормально. И когда в класс пришел ребенок к ним с особенностями развития, он сразу ко мне пришел и говорит: мам, ты знаешь, у этого мальчика, наверное, аутизм. Но другие над ним смеются, его там задирают, над ним дерутся. И действительно нужно проводить работу с педагогами, чтобы они включали таких детей. Дети очень, маленькие, они очень жестокие. Когда родители мне объяснили, что такие дети есть, тем более, если у них норма, они не могут понять, как это, для чего это нужно. А скажите, будь ласка, система, коли детей с особливостями у загальноосвітню, скажімо, школу, их просто відділяють в окремо, це, в принципі, на ваш погляд, а чи не вноситься вже проблему у спілкуванні і в адаптації із середовищем для цих дітей, для інших теж? Бувають різні особливості розміття. Якщо ребенок адекватно сприймає інформацію, якщо він сидить, виконує інструкції педагога, якщо він не мішає колективу, в якому він знаходиться, він може там бути. Ми не говоримо о каких-то сложних особливостях шизофренії ранньої дитини, де дійсно сложно. Я дякую, що ви завітали до нас в студію, пані Євгенія, спасибі за предметну розмову. Спасибо. Думайте, слідкуйте, а головне – вчіть своїх дітей, наших дітей, як правильно поводити себе, як сприймати тих же дітей, які поруч із ними, але просто з особливостями. Дякую, що ви з нами. Мене звати Андрій Плохотнюк. Це «Відкрита студія».